Українці сьогодні радіють пом'якшенню карантину і масово повиходили на вулиці. Але у масках далеко не всі, а навіть меншість. Проте заклади харчування намагаються ретельно стежити за безпекою на своїх літніх терасах, які сьогодні заповнені вщерть. Як цей день проходить у різних містах? Дивіться далі в репортажі. У Львові карантину ніби й не було. Люди масово вийшли прогулятися центром. На літніх терасах майже всі столики зайняті. Хтось смакує каву, а хтось прохолоджується лимонадом. Соціальність і комунікація – це ж найважливіше в житті. І, напевно, через карантин ми то і зрозуміли, що це те, що найбільше треба цінувати зараз. А то, що в нас є тераси відкриті, я вважаю, в тому немає нічого поганого, тому що все-таки малий бізнес має працювати. Не забарилися і туристи. Люди розпочали мандрівки в межах країни. Ваш Львов, ми приїхали в гості. От ми самі з Чернігова. Так що ми чекали, дуже хотіли к вам приїхати. До послаблення карантину працівники кав'ярень готувалися з самого ранку, облаштовували тераси, розставляли столики на двометровій відстані та проводили дезінфекцію. Кожен відвідувач нашого закладу при вході має обов'язково виміряти температуру. Видаємо йому електронний таке посилання на електронне наше меню QR-код індивідуальний з нашою датою сьогоднішньою прописаною. Плюс, якщо гість не має маски при собі, ми даємо йому безкоштовно. За дотриманням правил на літніх майданчиках стежитимуть спеціальні моніторингові групи. Якщо виявлять порушення, дозвіл на роботу скасують. Відсьогодні у Львові можна гуляти в парках, скверах, на дитячих і спортивних майданчиках. Відчинилися також книжкові та будівельні крамниці. Поки не працюють великі торгові центри, салони краси, магазини з одягом і взуттям. Чи відкривати їх у місті вирішать завтра. Тим часом в області послаблення карантину відтермінували до 15 травня через збільшення хворих на коронавірус. Масово вийшли на вулиці ці одесити, гуляють сотні людей, лише поодинокі перехожі в масках. На центральних пляжах уже відкрили купальний сезон. Городяни тішаться послабленню карантину і не стримують емоцій. Дуже скучаємо, звісно, скучаємо. Ми кажемо, сонечко, погода, пляжики, все хочеться опять прийти сюди кожен день. Ти сидиш вдома, і в чотирьох стінах тебе нічого робити, тобто нічим зайнятися. А так люди, общення якесь. Для нас одеситів, мені здається, море – це просто душа. У магазини одягу пускають по одній людині і у масках, а літні тераси, кав'ярень та ресторанів заповнені. Одесити приходять цілими родинами, заклади обслуговують із дотриманням обмежень. Офіціанти постійно змінюють маски, перевіряють температуру та обробляють столи. Ми рекомендуємо гостям сидіти по два чоловіка за стол. Они сами сдвигают столики, потому что давно не виделись. И сидят в своей компании. Радіють послабленню карантину і в Черкасах. На вулицях людей побільшало, але переважно дотримуються дистанції. У парку «Чайка» відпочивають сім'ями або по двоє-троє людей. У багатьох із собою маски та антисептик. Ми раді, тому що вже трохи набридло сидіти вдома. І це ми вперше вибрались нарешті на вулицю, щоб так погуляти. Але трошки страшно, тому що все-таки багато людей і ще ж кожен день кількість захворювань зростає. Нарешті вже всі легально можуть відвідувати паркові зони і пляжі. Сподіваюсь на розуміння оточуючих людей, що послаблення карантину – це не його зняття цих заходів. Треба берегти себе, берегти інших. У Черкасах виконком дозволив послабити карантин ще півтора тижня тому, але за позовом обласної адміністрації суд скасував рішення. Тож об'єкти торгівлі, сфери послуг і відкриті зони відпочинку запрацювали лише сьогодні. Мирослава Прокоп'юк, Назар Бурхан, Ірина Цимбал. Факти ICTV. І в Україні вже другий день триває пом'якшення карантину. Напередодні у багатьох містах відкрили сквери, парки, літні тераси кав'ярень та ресторанів. В Україні вже працюють 596 ринків. Але кожен регіон чи місто вирішує окремо, чи знімати обмеження. Залежно від ситуації з ковід. Зокрема, у Чернівцях поки жодних послаблень не буде. Київ офіційно долучився до пом'якшень тільки сьогодні, і то не повністю. А Львів готується на завтра. Про все докладно дізнались наші кореспонденти. Від ранку у Києві миють тераси, облаштовують літні майданчики ресторанів і кав'ярень. Більшість торгує через віконце. Всередину, якщо й пускають, то не більше однієї людини, і то у масці. А ще всюди посилена дезінфекція. Я в перчатках працюю, з відкриття кофейні. Всі дезінфіцируючі средства у мене є для рук і для поверхності. Навіть якщо прийде 4 чоловіка, ми будемо їм дуже раді.
Запрацювали і перукарні, причому усе вже зайнято до кінця травня. Відкрилася частина промислових магазинів, щоправда, до 300 квадратів і не в ТРЦ, а лише ті, що мають окремі виходи. Та продавці нарікають, покупців поки мало, доїхати вкрай важко. Одна не може доїхати, тому що підняли тариф на таксі, вона не може собі цього дозволити. З 9 підприємців змогли доїхати на роботу, от я і моя колега. А ось на Волинській оптово-продуктовій базі, що у Києві, виявляється, робота не зупинялася ні на мить. Про карантин тут наче і не чули. Карантин працювали? Працювали. Працювали? Звісно. Не закривався базар? Ні. Більшість продавців без масок, якщо і є, то на підборідді. Дистанції між покупцями немає. Антисанітарія ледь не у кожній ядці. Ось торгують рибою. Її навіть плівкою не прикрили. Невідомо, скільки часу вона тут лежить. Не накрита, не в холодильнику. Чому так вона лежить? Скажіть, будь ласка. Я не буду відключати. А чому ви тікаєте? А тут роблять шаурму. Про засоби індивідуального захисту теж не йдеться. А маска где ваша? Какой маски? Нету карантина. Что вы говорите? Как нету? Мы все там Америка, Китай. Та з появою нашої камери цей чоловік різко думку міняє. Хочу шаурму? Ну, не працює зараз поки. Ну, що карантин? Карантин? Да. І маска у вас з'явилася. От красиво. Відчутне послаблення карантину у регіонах. У Дніпрі відкрили парки, запрацювали торговельні центри. На входах міряють температуру. Кількість людей у приміщенні рахують спеціальні прилади. За правилами, одна людина на 10 квадратів. На входах стоять санітайзери для дезінфекції рук. Сотрудники наші забезпечують роботу в масках, в перчатках. У Львові відзавтра дозволили роботу перукарень, салонів краси та приватних стоматологічних кабінетів. Таке рішення сьогодні ухвалила міська комісія з надзвичайних ситуацій. Поки майже без послаблень, у Чернівцях тут не працюють ані ринки, ані стоматологи. Щоправда, вуличні кафе та музеї уже починають відкриватися. А ось у Луцьку 150 підприємців та продавців із 6 ринків пікетували міську раду. Люди вимагали дати їм можливість продавати промислові товари. Кажуть, якщо заборона триватиме, малий бізнес просто зникне. Ми сьогодні тут і за того, щоб було рівноцінне, повноцінне відкриття ринків, а не тільки торгівельних центрів. Тому що в нас знову влада в оману вводить. Я третій місяць сижу вдома, але я плачу справно податки. Натомість мерія міста киває на Кабмін і чекає рішення від уряду. Наталія Жуковська, Ольга Чайко, Христина Венгеляускай, Мирослава Прокоп'юк, Олена Гарячева та Ірина Тимчишин. Факти ICTV. Десь штрафують за порушення карантинних заходів, а десь процвітає повна антисанітарія. Йдеться про Волинську оптово-продовольчу базу, де харчі закуповує чи не вся Україна. Факти і фахівці вже кілька разів перевіряли це місце, але жодних покращень не відбулося. Тож гарантії, що ніхто з коронавірусом не чхнув на рибу чи ковбасу, які ви придбаєте потім в магазині, абсолютно ніяких немає. Вкотре розбиратися на базу поїхала Наталія Жуковська. Волинська оптово-продовольча база. Сюди за харчами їдуть покупці ледь не з усієї України. Робота тут не зупинялася ні на мить, навіть під час посиленого карантину. У нас жодного дня не було вихідного. Ви ж їли і всі вокруг їли. То, що працює, то, що їли, все працювало. Та жодного температурного скринінгу тут немає. Більшість продавців без масок, якщо і є, то на підборідді. Дистанції між покупцями немає. Антисанітарія ледь не у кожній ядці. Ось торгують рибою. Сьомга, судак, хек, як бачите, вся ця риба лежить навіть не накрита. Не говорячи про те, що немає жодного стікера про дату виробництва і терміни, і скільки разів вона розморожувалася, тож про безпеку говорити не можна. Продавчиня від камери втікає. Чому так вона лежить? Скажіть, будь ласка. Я не буду відключати. А чому ви тікаєте? Натомість на порозі з'являється ось цей чоловік і одразу намагається завадити зйомці. Хто ви такі, хлопці? У повній антисанітарії торгують і ось ці хлопці. Продають рибу в'ялену, копчену, сушену, все просто небо, рай для мух. Що свіже? Все свіже. Поруч з рибою продають шаурму. Знімаємо на телефон. Про засоби індивідуального захисту кухар не знає. А маска где ваша? Какой маски? Нету карантина. Что вы говорите? Как нету? Мы все там Америка, Китай. Мы живем на Европу. Та з появою нашої камери цей чоловік різко думку міняє. Хочу шаурму?
Ну, не работает сейчас пока. Ну, еще карантин. И маска у вас появилась. Вот, красиво. Без масок йде торгівля і у м'ясному відділі. Майже вся продукція у ящиках на землі і без необхідного маркування. Жодної дати виготовлення тут немає. Повертаємося до магазину з камерою та двері під замком. Було відкрито. Для вас зачинено, кажу. Зачинила свою ядку з ковбасою і пані Валентина. Всі закрились, де я закрилась. Хоча наш телефон зафіксував, у неї більшість продукції в упаковці, але без дати виготовлення. Жінка переконує, після торішніх наших візитів помилки намагалася виправити. Ми більшість справились, дуже багато вже виробників ставлять дату виробітки. Але багато і без дат. Ну, є. Що є, то є. І такий безлад майже у всіх ядках. Пані Тетяна приїхала на базу трішки скупитися. Від побаченого у молочному відділі емоцій не стримує. Творог у такій грязі стоїть у ящиках, і сир, і все там просто гідко зайти, підійти навіть. Стаканчики грязні з кофе просто на творог, на молочку ставить. Санітарія ужасна. І така ситуація тут вже не один рік. І щоразу на місці адміністрації ринку немає. Ну, нема зараз нікого сюди в даний момент. А як звати директора? Не знаю. Перевірки Держпродспоживслужби жодних результатів не дають, а правоохоронці сюди навіть не приїжджають. Наталія Жуковська та Микола Заценко, факти ICTV. Поки Україна не досягла переломного моменту у ситуації з коронавірусом, зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Нині ще нових випадків за добу більше, ніж тих, хто одужав, зазначив він. Проте вже можна говорити, що ситуація в Україні розвивається за помірним сценарієм. Зокрема, як у Польщі, а не як в Італії чи Франції. Тож, з 22 травня карантин ще трішки пом'якшать, однак не скасують повністю. Але з планами урядовців не погоджуються підприємці. Зокрема, сьогодні на мітинг вийшли перевізники і автобусами перекрили центр міста. Вимагають дозволити їм працювати, бо не мають за що жити. Подробиці далі в репортажі. Кабмін знову в облозі мітингарів, а столиця у шалених заторах. Зняти обмеження цього разу вимагають автоперевізники. Вони скаржаться, від карантину найбільше постраждали ті, хто легально возить людей за кордон. Люди на останні гроші на солярку зашкрябали для того, щоб сюди приїхати, і щоб власть услышала їх требування. Нам потрібно, щоб закінчився карантин для автомобільних, автобусних перевозчиків. Тому що на сьогоднішній день ми вже доїли, мабуть, всі свої запаси. Цей чоловік нарікає, що на нелегалів, які накручують ціни чи не удвічі, держава закриває очі, а обіцяні компенсації чесний бізнес отримати не може. У столиці біля приміщення уряду зібралося до 150 водіїв автобусів та власників компаній-перевізників з усієї України. Порожніми машинами вони перекрили підступи до будинку уряду. Кажуть, готові виконувати усі гігієнічні вимоги, аби лише працювати. Ми готові забезпечити температурний скринінг для кожного пасажира. Ми готові встановити масочний режим для кожного пасажира в нашому автобусі. Ми готові наші автобуси забезпечити дезінфекційними засобами, але нам треба працювати. Хто не зміг приїхати, протестували у своєму місті. Лише на Миколаївщині без роботи 2,5 тисячі водіїв автобусів приміського та міжміського сполучення. Аналогічна ситуація на Вінниччині. Прем'єр каже, країна на новий етап пом'якшень піде 22 травня, однак про повне скасування карантину не йдеться. В Україні сьогодні найбільше за історію епідемії кількість тих, хто одужав – 342 пацієнти. Та швидке зняття обмежень, каже Денис Шмигаль, може лише нашкодити, бо вірус нікуди не зник. У мене є запитання до політичних спекулянтів, а хто буде потім відповідати за наслідки цих популістичних рішень? Хто буде відповідати за перевантажені лікарні? Нині урядовці готуються створювати нові робочі місця, адже за місяць карантину безробітними зареєструвалось 200 тисяч українців. Заробити можна буде у сферах будівництва доріг, благоустрою та сільського господарства. На це держава вже виділила гроші. Також в уряді продовжують обіцяти підтримку підприємцям. А до кінця тижня 300% зарплати таки мають дочекатися медики, які працюють із хворими на COVID-19. Прем'єр попередив, за виплату надбавки відповідає МОЗ. Якщо будуть проблеми, назріють і кадрові рішення. Неприпустимо, коли уряд виділив гроші, а їх не змогли нормально розподілити. Уповільнення дорівнює халатності. Неповагу по відношенню до лікарів ні на яких рівнях ми терпіти точно не будемо. Готові ставити
на порядок денний кадрові питання. Міністр заявив, за березень гроші повністю виплатили у 18 областях. Порешті інформацію збирають. Гроші за квітень переважно мають бути до кінця цього тижня. Достатньо жорстко вимагає від Національної служби здоров'я, щоб вони пришвидшили цю роботу, бо я вважаю, що ми мусимо до кінця цього тижня перерахувати вже більшу частину коштів безпосередньо на лікарні. Тим часом мітингувальники під стінами Кабміну продовжують чекати позитивних сигналів і для себе. Ольга Чайкова, Владислав Круглов, Олена Горячева. Факти ICTV.